Привіт, Аня. Дякую, що погодилась на мою авантюру з записом цього відео. Для всіх, хто нас зараз дивиться, я представлюся зараз. Я IT-рекрутер. Працюю в IT більше 5 років. Десь 2 роки тому вийшла на міжнародний ринок, це Європа, Британія. І зараз розвиваю свій інстаграм. Хочу допомогти якомога більше людей працевлаштуватися на ту роботу, на яку вони хочуть, на роботу мрії. Я знаю, бачила твій пост, знаю, що ти пройшла дуже великий шлях для того, щоб знайти цю роботу. І хочу, щоб ти нам розказала зараз про себе більше, де ти працювала в Україні. А, Почни, будь ласка. Добре, напевно, почну з того, що мене звуть Анна Бикова, я маркетолог. В Україні я працювала в IT, Avtet, Parimatch International, ще декілька B2B, більш-менш відомих компаній, ну, принаймні в Україні. Я не працювала останні, напевно, 5 років десь на український ринок, тобто працювала на глобальні. У мене завжди була нормальна англійська, але в мене не було плану переїжджати в Лондон. Це сталося через війну, була вимушена еміграція. Перший рік в мене ще все залишалась моя українська робота ремоут. Але я зрозуміла, що треба тут інтегруватись і почала шукати роботу тут. Ну, насправді, перша робота, перший рекрутер знайшов мене через LinkedIn, і там була, в принципі, та сама робота, що я робила при Match International, тільки не на індійський ринок, наприклад, а на турецький. І я завалила тестове завдання. Дуже було багато страху в плані, що зараз не буде в мене цієї перерви, не буде цієї відпустки, такі можливості не завжди прилітають, чи взагалі дуже рідко прилітають. Що от британський рекрутер мене помітив, і вони, в принципі, зацікавлені сильно моїм досвідом. Розхвилювалася. Ти не була готова шукати нову роботу, ти ще Так, я точно працювала. хотіла взяти якийсь брейк, і це дуже важливо там по своїх відчуттях, да, розуміти, що треба перепочити. Тобто, то тестове я завалила, і коли я вже активно почала шукати роботу, повірте мені, в голові я дуже багато разів поверталась до того моменту, що навіщо я це зробила? А можна відкатити назад, я зроблю все по-нормальному. Ем, я Пройду шукала нарешті, роботу. нарешті це тестове. Скажи, будь ласка, в який момент ти зрозуміла, що тобі все-таки треба робота в Британії? Що Ну, сталося? коли, Чому ти? ну я зрозуміла, що треба інтегруватися. В мене було класне життя, багато. Ну там, по-перше, мій колишній роботодавець був одним з топ-роботодавців в Україні. У нас було дуже багато різних соціальних активностей. Плюс там в мене були цікаві хобі. Ну мені подобалось там волейбол раз на тиждень. Це велика подія, і там щось моє улюблене. І коли я вимушена переїхала в Лондон, ну я зрозуміла, що там здебільшого моє життя звузилось до розмірів квартири, в якій я живу, там до пари людей, яких я тут мала. Тобто я дуже шукала, знаєте, як цей Чебурашка шукає друзів. Я дуже шукала Так, так, розумію, розумію. своїх людей, свою якусь спільноту, натрапила через Тобто українські спочатку мами. перша твоя ціль була просто вийти, грубо кажучи, з своєї квартири, вийти в люди, в Лондон, побачити, Ну, за поспілкуватися з людьми, і ти почала додаватися в спільноти. ну ні, мені здається, що моя перша інтенція це було якось повернути своє життя назад. Ну, це І напевно більше. так хочемо, да. І воно просто включає там комплекс, воно включає роботу, яка мене драйвить, яка мені подобається, яку я вмію робити. До речі, я не сказала. Зараз я маркетолог в фінтек-компанії B2B-шній, і це моя друга робота в Британії. Мій шалено популярний пост про пошук першої роботи в Британії.
там я вже не працюю. От, про це я теж можу там Дякую, дякую, до трошки. речі, що поділилася. Я для себе теж з твого посту винесла класні інсайти про цю програму, яка мечить, яка CV, скор CV, дає. так, яка Скорт CV, так, мені дуже сподобалась. Дійсно, я і своє CV перевірила, там треба було трошки підкоригувати. Дуже цікаво. Є над чим попрацювати. Дякую за Ну, такі рекомендації. насправді це я зібрала всі рекомендації, тому що дуже довго шукала першу роботу, тобто 8 місяців, плюс-мінус. Були періоди, коли я прям домовлялася з собою, що це пошук роботи це як окрема робота. Тобто я от там зранку не починала о 9, я починала о 10, тому що хотілося робити свій день трошки більш комфортний. Та в мене були там перерва на обід чи перерва кудись вийти, але ну, я там собі ставила задачу, що там відправити. Треба, от сьогодні я там відправляю там 100 CV, наприклад. Там. Ну, мені, Круто, я в вже, тебе був такий to-do-ліст, так, де ти ставиш так, сьогодні CV, ну, завтра. загально я почала всі ці поради, я отримала, кажу, я коли почала шукати там якийсь нетворкінг собі, причому я не розглядала це як нетворкінг для роботи, просто нетворкінг людей стоїть для спілкування. Я вступила на Фейсбуці в дуже рентовну групу, яку хтось порадив українські мами в UK. Я туди вступала як мама кота. Клас, От, теж але вступила, і там хтось був якийсь пост. Я там нічого особливо не писала, мені здається, на початку був якийсь пост, що шукає там дівчина роботу в IT, і їй порадили London Tech Community, де я зараз Head of Marketing London Tech Community. Я До речі, дуже так, хотіла. ми з тобою познайомилися також в цьому ком'юніті. Я вдячна, що Так, ти відгукнулася на моє прохання. Дійсно, класне ком'юніті. дуже класна ком'юніті. Я ж не просто так Так, його просуваю тепер. І я потрапила просто в ну, умовно, в Україні я жила в своїй IT тек бульбашці. І я сюди приїхала, і ну там українські мами, в якій класна група, але в мене дуже мало спільного там з більшістю людей. Да, там вони не працюють в тек, вони не ну загально, ну, там мами, різні наприклад. інтереси. Так, різні інтереси. Ти розуміла, що тобі треба шукати людей твоїх інтересів, правильно? Так, ти Так, знайшла це я ком'юніті, воно це знайшла максимально відкрила. ком'юніті. Була в них перша зустріч десь там в грудні перед Новим роком. Це там грудень 22-го року вже. Я пішла, я туди сходила, я така вау! Мені так сподобалось. І в Цікаво, принципі цікаві зараз люди, так? все коло мого спілкування, воно з те, що я не здобула, і там познайомилася з нашому London Tech Community. Е, Дуже багато порад отримувала. Ну, плюс перший, другий рік, там 22-й і, напевно, 23-й, після того, як цей перша хвиля там жаху і шоку пройшла, ну, з'явилась потреба щось робити і якось. Я думаю, що більшість, напевно, відчувала Так, це бажання повернути життя, яке так, просто там забрали і випали. згодна. Вот, було дуже багато вебінарів, там було якісь коучинг-сесії стосовно, як треба робити CV, як себе продавати. Я намагалася по можливості, мене що це ще була своя віддалена робота, доволі інтенсивна насправді. В Британії, по моїх відчуттях, працюють набагато менше. Круть, Е, круть. ну, не знаю, залежить, але я вже потрохи До речі, ти далі заспокоююсь і розкажи нам про своє звикаю. робоче місце. От зараз у тебе робочий день, тебе є час зі мною поговорити. Тобто теж хотілося би почути, але це вже потім, коли ми дійдемо до Це того, не як треба буде знати такий. моєму SEO, але так. Так, ми збережемо цей секрет. Так, і кажу, було дуже багато всякого, і я всюди вступала. Ну, навіть ну там, де могла, я приймала участь і брала дуже багато всього корисного, бо це зовсім новий світ, зовсім новий маркет. Е, Часто стикалась з тим, що на співбесідах навіть здивувались, а як так, що я гарно говорю англійською. Ну, мені здається, що коли я приїхала в першій хвилі, десь в квітні 22-го року, і позвали мене в наш консул, і вони дивилися, і такі о, вау! Ну, як на якусь дику екзотичну тваринку, яка має дві вищі освіти, і ще розмовляє англійською. Ну, звичайно, моя англійська не була настільки
ну, не релевантно, competitive, да, як, наприклад, там з native спікерами, хто тут народився чи хто в Оксфорді вчився, а конкуренція в UK шалена, в Лондоні особливо. Мені здається, що я не подавалась на жодну вакансію, де було менше, ніж 100 apply. Ну, там, чи там середньо, я би Будь сказала, 300. варто уточнити, мені дуже багато питань задавали про це, і ти вже проговорила один момент, що ти ходила на співбесіди. Тут дуже важливо підкреслити це, тому що я отримала дуже багато фідбеків перед тим, як готувалася на нашу зустріч, про те, що люди не доходять до співбесід. Тобто вони там вже якимись ультрасучасними методами покращили своє CV, там мають гарну англійську, але там за півроку, ось мені писала дівчина. Буквально вчора вона досить гарний спеціаліст, купа досвіду в В якій Україні, сфері? англійська, в IT теж вона Ні, що за посада? розробник. Угу. Але її не запрошують навіть на співбесіду. Тут хотілося б з тобою більше проговорити, як ти здобувала хоча б Інтерв'ю. запрошення на співбесіду. Будь ласка, якщо можна, тут більш детально. Ну, через біль, сльози і страждання, ну, якщо чесно, це не було Це просто. теж ок, але хотілося б, знаєш, степ бай степ. Так, я пробувала дуже багато різних рекомендацій, які надавали. Я постійно покращувала там свою англійську, долучалась до якихось програм. В джоб-центр я сходила один раз, ми з ними одразу не договорились, тобто я не була в програмі, Сподобалось. і джоб-центр вони мені ніяк не допомагали. Ну, от ще один раз сходила, потім сходила і сказала: заберіть мене з вашого листу, до побачення, ви мені не корисні. Мені вдалося сформувати, хто я, що я, завдяки цим всім тренінгам, напевно, там Де це ти чи сформувала? Де це ти я сформувала? сформувала це кожен має мати elevator pitch, і в CV, в моєму CV є така маленька шапочка, ну так само є в LinkedIn. Самері або Да, якось да, summary, де я там розповідаю, там я маркетолог, там коротко свої досягнення, там в мене там 8 років в індустрії, моя спеціалізація там створення 360 бренд кампейн. О, до речі, одна моя бренд кампейн до виграла речі, класне award. самері. Угу. Ну, Скільки приблизно воно речень займає, так, абзац якийсь? Воно довге в тебе? один абзац, я думаю, там 4-5 речень. Ну, це, до речі, теж типа штука про CV, яку мені дуже було важко. Я не ну, в Україні в мене були CV, мені здається, на 2 сторінки. Так. А в UK в мене теж CV на 2 сторінки, і туди впихнуто дуже багато чого. Там, ну, шрифт в мене, по-моєму, там десь намагалась 11, але, по-моєму, 10,5 вийшла, тому що довше, ніж там 2 сторінки. Ну, Так. Ну, взагалі е, оптимізована одна, але так, дві це вже Я, якщо нормально. чесно, вообще, ну, там дуже собі погано уявляю, як Як зробити можна на одну це теж. CV на один лист. Плюс мені було важко, ну там всі казали, там в CV мають бути цифри. Так. Цифри. Супер. А я така, блін, в мене взагалі немає цифр, я маркетолог, ну типу, Так, я не так. діджитал-маркетолог. Я там зробила кампейн, класна кампейн там на 3 маркети, наприклад. Там ще, ну тобто, я просто не помічала. Ти кажеш, а як я доходила? Ну Мгм. там відправила 50 CV, Мгм. 50, заявлялась на 50 вакансій, нема фідбека. Чекала 3 дні. Приходять там, не знаю, 3-10 unfortunately, чи нічого не приходять. Кидаю дивитись на своє CV далі. А що можна підправити? А що Тобто ти ще через 3 зробити? дня unfortunately чи просто ігнорування, ти сідала і аналізувала ситуацію, що я роблю не так, що мені покращити саме в CV. І читала Ну, знаєш, інформацію, так? да, ну важко було сказати, що типу, що я саме роблю не так, особливо коли фідбека нема. Фідбека нема. Я не знаю, що я роблю не так, але ну мені напевно ще легше, тому що я дуже екстравертний екстраверт, і мені не так важко попросити про допомогу. Круто. Це І важливо. так, ну і це важливо, і тобто, ну я використовувала там будь-яку можливість показати своє CV. Коли я знайшла маркетолога, яка тут працює вже не знаю, там 5-7 років, тобто приїхала Круто. там Як ти до її війни. знайшла? Це через ком'юніті? О, насправді я з нею я живу в ерії, де у нас є менеджер, ну тобто
У нас є менеджерська компанія, яка менеджерить наші там, здання, де ми Мгм. живемо, Я розумію. і періодично вони влаштовують вечірки. Клас. І це була вечірка, там summer party на руфтопі, не І ти знаю, тут бачиш маркетолога, береш, я не, достаєш я не сумочки, знаю. своє CV і кажеш Ну, це було дякую. не так. Стосунки будуються трошки довше, але загально я була з чоловіком на той вечірки Мгм. і проходили повз і чую, що розмовляють українською мовою, мені Круто, здалося. круто. Там мікс англійсько-українська. Потім, в общем, поки я думала підійти чи ні, мій чоловік підійшов і запитав, там, звідки вони, А це що ще виявилось, треба вони. чоловік, як не для цієї ситуації, так? Ну, мені здається, що в якийсь момент я би могла би підійти, бо там це були дві дівчини, вони близнючки, вони мені сподобались. В общем, я підійшла, вони виявилися з Молдови. Ми спілкуємося англійською, але от одна з сестер, вона маркетолог, і ми там поступово вибудовували стосунки, тому що вони тоді І, обританили. і Так в теж було результаті, too, так, too straightforward. в якийсь момент Так, вона, ти звернулася до неї, і вона, які вона тобі рекомендації надала, якщо пам'ятаєш? вона сказала насправді, що в мене дуже гарне сформоване CV. На той момент я вже шукала роботу місяці 4, напевно. Ну так, якщо я почала десь в І травні. CV гарно сформоване, але все ще в тебе немає відгуків, так? Ні, в мене вже були якісь відгуки, я ходила на якісь співбесіди, я обирала різні компанії. Ну, понятно, там я там еплайлась там із Tinder і Bumble, наприклад, але я розуміла, що в мене може бути там мінімальна. Там я шукала компанії, які я менше знаю, перевіряла компанії на тому самому там Glassdoor, хто вони, що вони. Для мене ще було дуже сильно дратувало те, що британські компанії вони люблять сформувати, що вони роблять, і що в них за продукт. Так, що я просила чата GPT, якщо да, він вже був, чата GPT, щоб він допоміг мені вже зрозуміти, про що Розуміти, вони. чим займаються. Да, да, Так, ну дуже є, складно. Ну це є. така прям комплексна робота. Ну да, там роблять вони пеймент. Ну там напишіть, ми там Так, пеймент провайдер. яка Ні, індустрія? бо там все супер А скажи, завуальовано. будь ласка, чи оця твоя подруга, все-таки, якщо повернутися до покращення CV, якісь там, можливо, ключові для тебе Так, вирішаючі? вона сказала, ну, в мене в хобі було, в мене є друга вища освіта, я психолог, гештальт, практикуючий вже гештальт-терапевт. І в мене було в CV, в самері моєму, я додала, що в мене там, я ще психолог, якось, ну, в мене гарно воно там Мгм. сформовано, буквально в одному реченні, і що психологія дуже допомагає в маркетингу розуміти там. Чи це ні, мені здається, що це я, напевно, більше. В мене дві освіти в CV написано. В summary я не пам'ятаю, чи там була строчка чи ні. Мені здається, ні, бо я заплаюся на психолога, на маркетолога. Тут теж Так, важливо, так. що це релевантність. Але в своїх листах супроводжувальних я завжди Давай. виділяла це і там що, як. Ну тобто, це допомагало мені хоч якось виділятись на фоні Ти там всіх на інших. кожну вакансію подавала окремо супровідний, вивчаючи його, по Слухай, я чую твоє питання. Давай я зараз завершу. Ну і там і дівчинка подивилась і сказала, в мене було там написано. Вона запитала, каже: а чого у тебе в CV не написано, що ти ну там one-to-one практику ведеш, ну там коучинг робиш? Я така, ну не знаю. Вона така, це дуже круто. Подай собі в хобі one-to-one psychology coaching. Окей, я додала. Не знаю, наскільки це вплинуло. Мгм. Плюс десь вона там сказала, ви тут можна там прибрати, ви тут там ще щось. Ну, я не можу сказати, що її поради були out of mind, да, оце там one-to-one коучинг, прикольно, бо ну, я думаю, що це рідка штука для хобі. І, Мгм. до речі, я вважаю, що хобі варто додавати, тому що може співпасти, що, не знаю, ви граєте в теніс, і ваш майбутній керівник грає в теніс. І це просто Так. буде цікаво на вас подивитися, якщо ваше CV релевантне. Це ну нічого не гарантує, але просто може вас трошечки виділити там з якогось непрофесійного м, куту, дати можливість вас запам'ятати.
Як відбувались мої там перші запрошення на співбесіди? Жахливо, бо мені телефонували, ну там дзвонить якийсь номер. Вони мене не попередили, що вони подзвонять До там речі, і так, все. так. В мене вже 100-500 вакансій. Ну, завдяки рекомендаціям, які я отримала в Кабмінці, я це вела. Але вони мені Так, так. телефонують, кажуть, ми телефонуємо з компанії Warm. Ага. 10 разів перезапитувала. Ну там тоді я зрозуміла, що напевно мене хірова англійська, і пішла там на курси, взяла тютера. Ну, правда, справді було дуже важко. Угу. Е, Потім я зрозуміла, окей, вони мені навіть якщо телефонують на оце, я кажу, я не стала відповідати одразу. Що ну там понятно, що залежало від того, там хто дзвонить і чи була я готова, але коли я була менше готова і проходила менше всіх навіть телефонних ем, рандомних інтерв'ю, які да, там телефонували, бо це є, називається тут скринінг кол, тобто вони телефонують і взагалі там чи спілкуються релевантно, якісь уточнюються питання до вакансії, і там далі вони можуть рекомендувати мене вже там до Угу. рекрутера. Я намагалась зробити так, ну там чи листа пишуть, коли там зручно зателефонувати, але я завжди намагалась зробити так, щоб я була готова. Тобто, якщо от мені телефонують, я кажу, oh, sorry, I'm in a train now. Could you please call me back like in half an hour? Or like, can I call you back in half an hour? Ну, і це давало Давала мені, собі можливість підготуватися. та, вообще, там, не знаю, Круто. відкрити вакансію, До речі, подивитись. так, круто. Да, це справді допомагає, бо якщо мене там посеред ночі, ну там було б, напевно, вже там ці 8 місяців, коли мене посеред ночі можна розбудити і запитати мій elevator pitch, я б, Так. напевно, його сказала. Але ну, я намагалася його тейлорити під кожну вакансію, ну, якщо я знала, що в мене інтерв'ю. Ти запитувала, чи я там під кожну вакансію Так, робила власний провідник. там якийсь супроводжувальний ліст. Так і ні. Були вакансії, які мені прям дуже заходили, мені там дуже хотілося. Я пам'ятаю, в Монзе була просто ідеальна для мене вакансія, і вона була написана трошечки нестандартна, а так з гумором. І я написала офігітельний про ну, я вважаю, що це геніальне. Я там порівнювала Монзе з Монобанком, пояснюючи, що там в Монзе там Монобанка вже там 10 мільйонів користувачів, а в Монзе вони там навіть десь Лондон не покривають. Ну, от я якось так там на цифрах, і що я там знаю, що і як, в общем, як можна це там зробити. І я знала, що я хочу, щоб цей супроводжувальний прочитали. Через ком'юніті нашу я знайшла реферал, хто мене зарефералив, але буквально через день мені прийшло unfortunately. Я досі не впевнена, чи вони прочитали, були мій замечательний лист Так, так, шкода. супроводжувальний. Але ну, такого було багато. Я не і багато було, де просто я зробила собі окей, там я шукала там просто маркетолог generalist, я шукала бренд-менеджер роботу, бренд-маркетинг-менеджер. Ну, і мені здається, що ще було там пару там маркетинг-стратегіст і ще щось. Ну, тобто в мене було 4 основних CV, одне було CV, яке я просто там тейлорила. Ну, воно було дуже таке загальне, як маркетолог, але в мене були прям CV. От це бренд-менеджер, це бренд-маркетинг, це маркетинг, це там strategy. І вони в мене були підчеплені на LinkedIn. Спочатку я вже починала з Easy Apply на LinkedIn. Угу. Потім я поняла, що, звісно, Працює. замечательно, але більше як, ну там, якщо в Україні я не шукала роботу і мені писали рекрутери, і я там вибирала з ким спілкуватись, то тут, ну, на жаль, не буде так. І це було дуже теж боляче і неприємно усвідомити. Е, ну, просто Що в результаті все-таки спрацювало з першою твоєю роботою? ком'юніті. Мгм. Я насправді, я коли вийшла на роботу, я забула, що то був реферал, бо там у нас був дуже довгий процес, була вакансія Head of Brand, чи Мгм. я її сама знайшла, чи хтось постив, що от у нас там є вакансії через ком'юніті. Ну, напевно, так було. Я там знайшла цю вакансію, написала тому, що постив, ти можеш мене зарефералити. Окей, мене зарефералили. Одразу кажу, що це хедова посада. Я в UK шукала собі middle senior level, як в мене було в Україні. Тому що якби я в Україні змінювала роботу, я б вже йшла на хедові посади. Як в UK, ну, новий ринок, мені взагалі Так. було супер ок іти так, щоб в мене був керівник, який мені покаже, розкаже, як тут працює все. Я не кажу про маркетингові інструменти, це база, вона
є в мене. А про те, як тут налаштовані Вивчити взагалі ринок, так, так. бізнес-процеси, Це ринок. нормальний підхід. Так. От, і в мене був перший, мене запросили на інтерв'ю, я трошки здивувалась, бо інтерв'ю було одразу з SEO, ну там він як CMO, CPO, в общем, умовно, там Так, дивись, займав давай роль тут SEO. підкреслимо. Тобто, Так. після того, як ти зааплаїлася через реферал, Мгм. тебе нарешті запрошують на співбесіду. Це теж важливий момент, тому що я про нього теж досить часто говорю. Він дійсно в Британії. А я отримувала дуже багато фідбеків, коли так і працює. Тобто можна. Але я ж тобі кажу, от в Змонза не спрацювала, Так, і звичайно, багато де, але вирогідність все одно. Окей, тебе ну, запрошують на цю співбесіду. да, мене запрошують на цю співбесіду, спілкуюсь з цим. Ну, давайте я його буду SEO звати, бо в Звичайно, нього дуже багато тайтлів так, так. було. Я подивилась компанії Glassdoor, да? Ні, подожди, де Indoor? Indeed. Indeed, є Glassdoor. Подожди, де Зарплати? відгуки? Ні, відгуки на В Індіді. Можна і в Глаздорі. В Глаздорі зарплати. Коротше, подивилась про компанію, пишуть, що доволі токсична, там ладно, мені не так багато вибору. О, Вот. Ще паралельно спілкувалася з європейською компанією, бо в них був повний ремонт, а я ще закінчувала своє навчання по психології, і тому, в принципі, мені теж було ок мати повну. Я так собі думала. Насправді я не хотіла віддалену роботу, це я знала з самого початку. Я хотіла hybrid type of job, щоб виходити з дому, щоб Але мати. в моменті, коли вже дуже довго, ну, багато часу Та, пройшло, ти вже почала розглядати там якісь інші варіанти, хоча десь підсвідомо розуміла, що краще все я точно знала, що я хочу британську компанію, а не європейську. Я хочу ходити в офіс там ставимо 2-3 цілі. рази на тиждень. Ставимо цілі. Окей. Так, і поговорила я з цим SEO компанії, у нас було онлайн інтерв'ю. І в якийсь момент, там хвилин через 20, напевно, він мене зупиняє, каже: слухай, все клас. Особливо подобається, що ти ще психолог, особливо вообще, типу, все, ну, каже, і досвід в тебе. Це насправді ще момент. В UK, що я помітила, вони дуже узьконішеві. Тобто, якщо я працювала в землі, то тоді я маю далі працювати в землі. Ну, дуже непросто свічнутись. Моя перша робота тут була трейдингова платформа, тобто офіційно це фінтех, але багато принципів працюють як з гемблінгової індустрії. І тобто в мене вийшло поєднати гемблу з фінтеком, і зараз я вже в чистому фінтекі працюю. Але ну, вони дали мені шанс. Я поспілкувалася з цим SEO, він каже: ти класна, але на цю це в них взагалі новий департамент відкривався, бренд-департамент, бренд-відділ. Каже, мені треба хтось от прям з місцевим досвідом, але каже, давай так, я найму Head of Brand, і ти мені напиши там через 2-3 місяці, зроби мені фоллоуап, якщо вже буде Head of Brand, я передам йому їй твоє CV, каже, нічого не обіцяю, але ти мені сподобалась, Це буде буде цікаво. людина, вона Мгм. буде собі команду обирати, ну я скажу, що от є дівчинка. Окей, хорошо. Так, в принципі, і сталося, я його фоллоуапнула, він сказав, що Head of Brand наняли, але вона виходить в березні. Тобто мені, ну, якщо, я думаю, що я з ним, напевно, десь в вересні познайомилась, десь в грудні я його фоллоуапнула, як він казав, може там, Тобто такий не він сказав, поспішай, знаєш, людина півроку без роботи нікого не хвилює. ні, він сказав, що вона буде виходити в другій половині березня. Я така, окей, то місце буде чекати. Нормально, ще півроку посижу без роботи, що мені, да? Так, ну і в принципі він. Є таке, до речі, теж я з ким спілкуюся, отримую фідбеки про те, що подалися на роботу в жовтні, в лютому запрошують, ну, вибачте, 4 місяці, да? Запрошують завтра, приходьте на співбесіду. Ну, тобто компанія думала, що людина там 4 місяці така сидить, ручки склала і чекає, коли ж на Ну, спів... я просто думаю, що вони тут по-іншому влаштовані. Це я вже можу сказати, там працюючи внутрі там локальних бізнес-компаній в країні, ми всі працювали в режимі виживання, ну в режимі на максимум, бо постійно щось Так, так. відбувалось.
і треба було там Пожили більше. від зарплати до зарплати, так? Ну, грубо Ну, кажучи. я не жила від зарплати до зарплати. Я хорошо жила в Україні, і я сама собі це забезпечувала. Але я до того я більше говорю про бізнеси, які ну там треба бути найкращим. Треба там найкращий сервіс, найкращий продукт, Так, так. найкраща упаковка, найкраще все. Тут, ну, бо може, ну, якщо, наприклад, буде кризис, а кризи в Україні ставались постійно прям, то поза ми дуже конкурентні там були, і ми там залишаємося, тому що у нас там все краще, ну і, звісно, там Так, краще так. до Бо нас. нам треба було це. Так. Так. А тут, ну, моя особиста здогадка, що просто на ринку достатньо грошей, немає цього режиму виживання, всі в комфортному режимі роблять так, як їм комфортно. Середненький продукт, середненький сервіс, високі прайси, але клієнти є, бізнес І працює, тому найм більше, ніж півроку. так, тому Закриття будь-який вакансій. дедлайн Я не можна уявляю, якщо б посунути. я в Україні закривала хоч якусь вакансію півроку, я не знаю, скільки б я отримала фідбеків від свого CEO. Ну, Ну, добре, от, в добре. общем, так. Окей. Ну, потім я вийшла Так. нарешті на ту роботу, в мене була керівниця, ми почали щось робити, я зрозуміла десь, ну, там, перший, другий місяць компанія, просто в них там дуже фенсі, шикарний офіс, там, на Вестміністері, 5 хвилин пішки, там, від Біг Бена, і це прям клас, масажні крісла, ну, тобто такий уровень, як приблизно було там в Україні, ну, прям Те, класно, чого ти багато. хотіла. Угу. Багато плюшок. Але я хотіла ще не токсичний колектив, цікаву роботу там і це Тобто на все. Індіді ну, не брехали, так? Це теж Ні, точно не брехали. Ну, До там таких речі, відгуків. тут теж варто підкреслити, що дійсно часто на цих сайтах пишуть відгуки. А ще один такий лайфхак, хто не знав, там часто пишуть питання, які задають на співбесідах на певну посаду. В цих коментарях вони там прям пишуть: ой, мені задали те-то, те-то, навіщо вони це задали? Але ти вже можеш собі намотати на вуса, що вони задавали на співбесіді. Ти працюєш на цю компанію, там все токсичненько. Я працюю там, і десь через 2 місяці я почала розуміти, що найкращий день то день зарплати. А я так не жила і не хочу починати так жити. Мені подобається, коли мені подобається, що я щось роблю. Ну, я була сильно фрустрована, але я дуже вдячна цій роботі. У мене був я прийшла як менеджер, і в мене був 6 місяців випробовувальний термін. Кажу, десь на другому місці я зрозуміла, що це типу, не зовсім моє, але весь цей жах пошуку роботи там ну це було дуже жахливо. Мені здається, що я там в якийсь момент я впала просто в депресивну яму. Я прийняла була офер від європейської компанії одразу після Нового року. Це трошки допомогло мене вивести з депресії. Я почала з ними працювати. Я поняла, що це взагалі настільки на мій рівень. Ну просто вони там як садочок, а я вже в університет закінчую. Ну, Дуже важливо, так, так. десь так. Хоча я була готова припинити спілкування з британською компанією. Оце теж важливо. В мене ну це ж так нечесно, що я вже прийняла офер, а все ще в процесі інтерв'ю. У мене було там 5 чи 6 інтерв'ю з цією компанією, бо там з різними людьми. Ну там спочатку SEO, потім моя пряма керівниця, потім там Head of Digital Marketing, ну Ну, коротше, там звичайно. HR. Вот. І мені в якийсь момент я така, ну треба сказати, що я припиняю процес, виходжу з цієї піврічної гонки і Мгм. йду собі працювати на європейську компанію. Чоловік теж сказав, каже, ну, зроби краще для себе. Ну, продовжити, там взагалі не факт, що вони тобі дадуть офер ще. Мгм. Так, тому, і коли я отримала офер, я одразу сказала європейській компанії, це теж, мені здається, я з ними попрацювати встигла там трошки менше, ніж місяць. І я кажу, мені взагалі не підходить сорян, але в мене вже був офер. Я вже знала. Можливо, я би вела себе трошки по-іншому, якби не було. Ще цікаво, Ти де я ще ага. скажу, перед тим, як ця європейська компанія, вони мали зробити мені офер до Нового року. Вони щось там посунулись, вони не зробили. Оці там якийсь наступний етап, чи там якийсь там фідбек з британською компанією в мене намічався на кінець січня, тобто ще чекати. От в грудні, коли я не отримала офер від європейців, я провалилась в дуже депресивну яму.
І ми просто виходили щось там в магазин за продуктами по району. Я чоловіку кажу, почекай, я заходила в паб і кажу, є у вас місця офіціантки? Вони сказали, що зараз ні, каже, потім буде. Я так зайшла там в 3-4. Чоловік сказав, не думаю, що це те, що треба, але якщо тобі дуже хочеться, то окей, роби. Я на це дивилась більше як на можливість підтягнути мову і перезавантажитись, щось почати робити. Насправді я ніколи не працювала в хоспіталіті в Україні, але я двічі їздила по Working Travel в Штати, і там я працювала офіціанткою, і мені ще подобалось. Ну, окей, мені тоді було типу 18-20 років. Це було класно. Ми там всі, напевно, чули про які великі чайові в Америці. Тоді вони теж були немаленькі, зараз прям ще крейзі. Але я це бачила як можливість щось почати робити, імпрувнути ще мову, видихнути. Клас, клас. Це теж, теж правильно, чому б і ні? Так, так. Ну, і там в своєму пості я пишу, що пошук роботи це фултайм робота, і ну я розумію, що я blessed, та, і в мене була можливість. Ну там я знала, що ми з котом будемо ситі, нам є де жити, і якби да, не працюємо, і це дуже впливає на моральний стан, але Я загально амбітна базові потреби. людина. Да, базові А, потреби були закриті, тому я могла не рипатися, не шукати щось сильно інше, але я навіть це робила. Єдине, що я живу в тій ерії, де у нас сезон починається, я живу поряд зі стадіоном, у нас сезон починається в березні, мені здається, мені всі казали повертатись в кінці лютого. А я не хотіла повертатись в кінці лютого, в кінці лютого я вже мала 2 офери, один відмовилась, ну, там спробувала, не сподобалось, відмовилась, і другий це вийшли на роботу. Ще додам, що британська компанія, не дивлячись на те, що перша моя, що там було дуже токсично, вони мене трошечки навчили не ну, виживати в британському бізнесі, як там поводитись. Бо я знаю зі слов там своїх друзів, знайомих, які тут приходили те саме, що там всю першу роботу там більшість людей просто ридало від нерозуміння, а що ми взагалі тут робимо. так. Бо ну, просто приклад там от є якась задача, я собі з досвіду розумію, що потенційно її можна сісти там в 4 за 2 дня зробити. Ну, за тиждень. Замість цього вони влаштовують щотижневі мітинги, там 2 місяці по 1 годині 30 людей туди зовуть, і типу вони там годину спілкуються про те, які в них блокери і як взагалі до тої задачі підступити. Ну Угу. і там в якийсь момент я така, блін, а може давайте просто зробимо. Угу. Для мене так якась неадекватне. Вони, напевно, Ну, думали, що ти токсична. да, я думаю, що вони думали, що я токсична. Ну, насправді ми доволі прямолінейні, ми не Малінійніші, так. вміємо ці всі еківоки. Зараз, ну, отримуючи там негативний досвід, можна сказати, я його принесла на цю кампанію. І тому, коли у нас дзвінок з нашої піар-агенції, дзвінок півгодини, якщо там 15 хвилин з цих півгодини, ми розмовляємо про відпустки, кіно, ще щось, а потім ще 20 хвилин, це вже більше трошки, ніж наш мітинг, але ми тоді розмовляємо по роботі. Спочатку я так нервувала, а потім думаю, а чому мені? От, ну, так тут все працює. Просто шукала свій дзен. Ну і це теж важливо. Тут, виходить, просто не нести те, як ми все правильно і класно робимо, бо чесно, я знаю, що ми все правильно і класно робили сюди, бо тут так не працює і знаходити просто як і себе не ламати, і їх не ламати. Супер, Вот. супер, дякую. Дякую, що ти таким цікавим, дуже цікавим досвідом поділилася. Я ще після цього відео залишу ще раз твій пост. Він теж дуже детальний, там теж дуже багато сказано. Зараз я, напевно, зупиню це відео, бо воно зараз Мгм. закінчиться. І я тебе ще на 3 хвилинки на наступне відео запрошу. Добре? Одне питання. Окей. Дякую. Давай. Клас. Ань, класно. Ти нарешті досягла своєї цілі. Дивись, в мене перед тим, як ми з тобою зустрілися, досить багато питань прилетіло про те, що не як оформити CV, не як пройти співбесіду і все інше, а найбільше питань було про те, як людині, яка була сіньор-інженір, навіть сіньор-маркетолог, мене, до речі, писали там і маркетологи,
в Україні, а, тримати планку тут, в Британії, і не піти працювати на ресепшн, або ж піти, як ти думаєш, чи не піти в хаускіпінг, а все-таки спробувати тут не те, що досягти, підтримати свій український рівень, а можливо навіть щось краще знайти. Що б ти порадила? Ну, я би сказала, що отримувати 100% unfortunately, точно впливає. Ну, я вже казала, що в мене є там бекграунд психологічний. Я дуже багато про себе знаю, дуже добре себе розумію. Але відділяти, хто я в професії і що я не гідна жодної роботи тут, було доволі важко. В мене була постійна лічна терапія, в мене була група підтримки там з там подруга, чоловік, ті, хто проходили зі мною ці емоційні гойдалки. Від о, вау, мене покликали на співбесіду, все клас, о, вау, я на другому, там на третьому етапі, мені там треба підготувати тестове. І вже була така надія, що от, і вони мені подобаються, я бачу, що я їм подобаюсь. Потім знов unfortunately, і непонятно, що там фідбек, типу, це Чи дуже ти класно, винна, але ми чи не ти винна, ні, чи як там? в мене часто був фідбек, що типу, вообще nothing wrong, ти типу, дуже класна, але ми знайшли когось там з більш релевантним досвідом, не знаю, там від конкурентів, наприклад, людина теж була. Ну я не можу з цим. Ну, я не можу конкурувати тут, якщо їм цікавий саме там досвід. Але як Треба триматися психологічно? Ти десь розумом ти розуміла, ну от у мене як? Я розумом розумію, що я там не прийшла туди, тому що там сфера не та і ще щось. Але розум окремо, але хочеться інколи там впасти, поплакати, не знаю. Як ти з цим справлялася? Ну, та, ти права, там розуміти це одно, а відчувати це зовсім інше. І ну, я і плакала, і здавалася, і от я вже сподівалася, що вже ходила типу, в пабу, заходила, питала, чи їм не треба там офіціантка. Е, тобто я не можу сказати, що я прям трималася. В мене були дні, коли там після там чергової відмови, коли я там пройшла 5 етапів інтерв'ю, зробила тест, з'їздила до них посуд. Вони мене запитували, а чи можу я в той день вийти на роботу? Я казала, звісно, можу. Ну, ще супер, а І потім вчора, отримувала. вчора я вже у вас. Unfortunately, ну я нічого не робила там по декілька днів. Та, там просто не знаю, їла, там лежала, спала, сиділа, там дивилася якісь ну, там, умовно тіктоки, і просто ну, намагалася себе якось повернути. Але знов кажу, мене дуже підтримала, що в мене була особиста терапія. Мене дуже підтримувала там навіть там наша там ком'юніті, чи вже якесь там коло спілкування, хто проходив те саме тут, і ми якось підтримували один одного. Що блін, ну там обов'язково там вийде, бо комусь щастило, і там ну мені здається, що здебільшого найшвидше кейси по пошуку там роботи на локальному маркеті були в 22-му році, М, коли такі люди поїхали, і Перше вже британці вони чую. дуже намагались допомогти. Я цей момент пропустила, бо я обрала триматися за свою роботу, бо це було єдине, що тримало мою кукуху. Це Так, був так. єдиний островок якоїсь там стабільності з попереднього життя. От, і мені тоді це було важливо. А коли Зробила би вони я ділилися, так, коли ти ну, спілкувалася в цьому ком'юніті, вони з тобою ділилися, це спілкування тебе якось підтримувало, так? Ти? Ну, там були різні зустрічі, і це не так, що от була там зустріч, як терапевтична група, де ми прийшли, там всі жаліємо на те, там як воно проходить, чи там отримуємо якісь поради. Ні, ну було ком'юніті, там в ком'юніті зараз там близько 3000 людей, мені здається. Ну і понятно, що не зі всіма там я прям знаю, навіть всіх там підвезуся, там спілкуюсь. Але були якісь окремі люди, з якими ми там не знаю, сходили на каву, потім сходили на віно, потім зрозуміли, що нам хорошо цікаво. Да, там теж, наприклад, там подружка моя, вона теж в сфері маркетингу працює, і вона шукала роботу, і я шукала роботу, і ми з нею інколи разом не витримували, і там зустрічалися, і просто такі, де вообще, що взагалі відбувається. Ну там переключалися, намагалися якось заплутатися. Там я їй показувала свої тестові, вона мені показувала свої О, тестові. вже Ну, класний момент. і в Разом нас не підтримувати краще, так, ніж ну тобто одного.
це не витримувати, це нормально. Просто треба сильно розуміти, що ну там окей, ви не $100, щоб всім подобатись. І це прям важливо. Для мене пошук роботи був це гра в цифри. Чим більше Дуже я зараз важливо теж зрозуміти всім тим, хто в пошуку роботи, я хочу сказати перше і дуже важливо, що ви точно не одні. Дивіться, ось Аня ділиться цією історією. У мене така історія була, мільйон людей. До мене звертається дуже багато людей. Чому я, в принципі, і запропонувала вам ці ефіри, бо я навіть не встигаю відповідати, і в мене немає часу, щоб з кожним там індивідуально це працювати. Тому от мені здається, що краще такі формати, тому що запит якийсь ну супер популярний. Ви точно не одні, це точно щось не з вами, а це в принципі так ринок побудований. Так, Ну, я би, от ти кажеш, що точно щось не з вами. Я ще хочу сказати, що дуже важливо робити звірку з реальністю. Та, і, наприклад, там можна бути будь-ким в Україні, але приїхати в UK, ну там, наприклад, я знайду цю важко юристом, бо так, є шикарна практика в Україні, так. але нема англійської, нема розуміння місцевого, що воно як працює, тут Юристи, да, все юристи по по-іншому. всій Європі і Ну, Британії, так, я знаю, і нотаріус. тому кажу, треба реально робити звірку з реальністю. Якщо от ви маркетолог, як я маркетолог, да, але я ж кажу, я не працювала на ринок України доволі там тривалий час. Я працювала на глобальній ринку. Це дає мені точно там плюси, якийсь бенефіт. Але загальні інструменти є всі однакові. Там десь там на якомусь там 10-му скринінг колі мене запитують там, а чи ви працювали з HubSpot? Я така, ні, я працювала там з іншими програмами. Ну, HubSpot, умовно, це така універсальна там CRM, вона і для маркетологів, і для селзів, там CRM-система. Я така, типу, ні. Потім думаю, блін, ну хочуть вони, щоб в мене був HubSpot. Ну, додам собі в CV HubSpot. Але перед тим, як додати собі в CV HubSpot, бо ну, типу, це не rocket science, і я можу цьому навчитися. І я зайшла, і виявляється, що є ціла HubSpot академія безкоштовно, де я можу Бачиш, як протестити. цікаво. Ну там, тобто я там подивилась, як воно працює. В мене є загальне там враження, і там я додала це в CV, і там наступні рази в мене не виникали вже питання, там чи є HubSpot. О, я бачу, у вас є HubSpot. О, да, я пройшла там курс Тобто, дивися, HubSpot. якщо підсумувати, паралельно пошуку роботи, ти покращувала англійську, так? Так. А ти паралельно довчила одну із методологій, які тобі потрібні були для роботи, так? Угу. Ти Ну, це не методологія, це просто тулза. Туза, добре. Ти довчила тузу, яку потрібно тобі до роботи, тобто паралельно ти все одно якось удосконалюєш. Плюс ти заводила коло контактів, які там вже мають досвід працювати тут, завжди запитувала у них фідбек про своє CV, не сиділа мовчечки, так? Хоч там інколи плакала десь в куточку, але інколи виходила з цього куточка і запитувала людей, що мені ще зробити, як Так. мені покращити, це теж дуже важливо. Тобто поплакав, вийшов, запитав, поспілкувався з людьми, подивився марафони по пошуку роботи. Дякую, Ань, дуже класно. Взагалі, якщо підсумувати, скажи, будь ласка, мені стало цікаво, якщо б тобі довелося проходити цей досвід ще раз, як би ти б, можливо, щось змінила в своєму пошуку роботи? Чи Ти знаєш, ні? цікаво, але в мене, ну, я ж на першій роботі своїй цей офіційно я не пройшла випробовувальний. Ну, от так от. І я розумію, що там справа була не в мені. Але мені дуже страшно було знов проходити ці кола пекла по пошуку роботи. І я вирішила взяти собі невеличку перерву, відпочити. І це був октобер, мені здається. В мене було особистих багато задач. Плюс вони мені непогано заплатили, бо, як знову кажу, справа була не в мені. Е, Мгм. То я думала над тим, як я буду знову починати шукати роботу. Ну, я би точно залишила і там з самого початку почала би там табличку, структуру, все. Я би, напевно, трошки більше часу приділила своєму CV і одразу б починала з того, ну, там, щоб в мене був високий скор на кожну посаду, на яку я аплаюсь. Кажу, вони в мене дуже схожі, але все одно різні. Мгм. Більше би використовувала ті слова, які вони використовують там в своєму CV. Це теж, ну, Опису вакансій. це, Опис да, вакансій. да, умовно, це просто, типу, щоб скор CV був не менше там 60, а краще там 75.
тоді Так, типу, шанси згодна. вищі. Але ну, поки я шукала роботу і виходила зі своєї квартири, кудись шукала приводи, я ходила на різні там виставки. І там в перший рік мені на одній виставці The Business Show, вона називається, в жовтні там, чи листопаді вона проходить. Мені зробили дуже класне портретне фото для LinkedIn. І я подумала, що ці роботи я ще не готова шукати. Ну там і грудень наближався, це мертвий сезон. Це теж треба розуміти, що є сезонність. От там червень, серпень, ні, липень, серпень дуже повільно рухається, бо багато людей по відпустках. Холідеї. Угу. Так, і те саме в грудні. І я вирішила, що я вже з січня почну. Але я поїхала, взяла подружку, підмовила їй поїхати, кажу, ходімо, фотки нові для LinkedIn зробимо. І ми туди приїхали, і я собі поставила мету 2 контакти, 2 корисних контакти, просто я якась компанія, змушую себе підійти, поспілкуватися, там, познайомитись, ну вигорить, не вигорить, але зробити це Why для not? себе. Да? Так, і тут от до одної компанії підійшла, поспілкувалася клас, у них не було маркетолога, але вони мені там законектили мене з кимось, кажуть, у нас зараз там нема вакансії, але можете слідкувати. Там законектила з кимось в LinkedIn і кажуть, слухай, якщо у вас буде вакансія, можна я тобі напишу, ти мене там зарефералиш, він такий, да-да. Вони завжди кажуть, да-да, і це не факт, що це спрацює, але це не факт, що це не спрацює. Тобто тут просто ви нічого не втрачаєте від того, що ви спробуєте. Це важливо пам'ятати, не класти там всі надії, сподівання, але просто робити, що ви можете на даний момент. І була другий стенд, я така, о, прикольний стенд, бачу там фінтех, така, о, окей. І я підходжу до того стенду, кажу, там, добрий день, там я Аня, я маркетолог. Кажу, там з нового року планую шукати собі нову роботу, бачу, що ви фінтех. І там на стенді дівчинка така, о, ви маркетолог, вам треба поговорити з нашим SEO. Я така, не знаю, що я зробила, але окей. В общем, приходить SEO, такі мені сказали, що ви маркетолог. Я думаю, боже, що я вже зробила? Ну, таке, що воно якось так несеться. Ага. Це було дуже неочікувано. І я кажу, я маркетолог, кажу, з нового року буду шукати роботу. Він такий, а я буду з нового року шукати маркетолога. Я така, нічого собі. Мене ж Він такий, мурашки. він такий, а я так не люблю це, типу, інтерв'ю проводити, CV читати. Я така, боже, я не люблю ходити на інтерв'ю, CV Ми відправляти. знайшли одне одного. Я кажу, може, у нас меч? І він мене запитав, чи мені було би ходити там 3 рази на тиждень в офіс. Я така, да. Я йому розказала свій досвід. Досвід в мене доволі релевантний. Маю зазначити, тобто це не так. Ну, я працювала в фінтекі, в британському вже, в мене є місцевий досвід, в мене класний там досвід з України, а в мене в Україні були сеньорні посади. Ну і по факту на попередньому британському місці роботи. Я думаю, що в мене був тайтл просто бренд-менеджер, типу як middle бренд-менеджер, але враховуючи, що я була єдиним бренд-менеджером під Head of Brand, ну, типу, по факту я робила сеньорні якісь штуки. І він мене запитує, а якого я левела? Я кажу, ну, дивись, Найвище. Ні, кажу, я йому пояснюю, кажу, дивись, якби от ти мене там, якби це було по-іншому і там в Україні, я би шукала сеньорна. Я кажу, тут я все ще дивлюсь на маркет, і мені суперкомфортно буде там middle сеньор. Він хоче, ну супер, каже, я якраз шукаю там мідла з перспективи на сеньора. Я таку, мені взагалі підходить. Він сказав, фоллоуапни мене там через там якийсь час. Фоллоуапни мене там за кілька днів. Я собі подумала, окей, я розумію, що от якщо вони на виставці виступали, то там ще мінімум там 4 дні вони будуть розбирати контакти, фоллоуапити, ну от це все робити. Я йому написала через тиждень, відправила свої CV. Ми з ним одразу домовилися, він дуже крутий дядько. Він в Канаді, він британець, але він в Канаді там прожив якусь частину життя. І це точно дає оце, знаєш, вільність говорити вільніше, ніж от в Британії там вони не говорять, що вони там думають, чи мають на увазі. Не такі відверті, Ну, так. треба вміти читати поміж слов. І ми з ним домовилися, що Це прям обожнюю. Я це так обожнюю читати міслом. Такі правила гри, і ми не можемо їх змінити. Ми з ним домовилися, що в будь-якому випадку він мені дасть фідбек по моєму CV. Там да-да, ні. Я йому фоллоуапнула, він мені написав, каже, давай зустрінемось. Каже, в мене ще немає типу, сформованої вакансії, бо то, що там маркетолог до тебе робив, каже, окей, але я хочу там щось інше. І ми прийшли, замість години я прийшла до них в офіс, замість години ми проговорили 2.
Він мені пояснив, що він очікує. Я, в принципі, сказала все чесно. Я навіть чесно сказала, що я на попередньому місці роботи я начебто не пішла випробовувальне, але це ж місце було, ну, правда, там не моє. Він такий, окей, там чую. Я йому сказала, що в мене віза закінчується через півроку, але вона буде продовжувати ще на 18 місяців. Він такий, точно? Я кажу, точно, каже, в робочому не зроблено. Це супер, мені це підходить. Ну, тобто я була максимально чесна. Клас. Знов таки, мені дуже Теж важливо. пощастило. Ну, і це от так от співпало, і все. Я йому зробила ще тестове, поспілкувалася ще там з Head of Sales, і він зробив мені офер перед Новим роком. О, І клас. все. І ну, мені дуже подобається зараз доволі чолова компанія, лайфхак від місцевого ринку, і мені здається, взагалі в Україні, я думаю, так само, просто в мене більше досвід в B2C, а в B2B набагато більш спокійно працювати, просто менше стресу, не треба ганятися за кожним клієнтом, ну там за кожною людиною, яка потенційний клієнт, бо в B2B, ну і у нас ще це фінтек, це payment gateway, white label, в общем, доволі вузька таргет аудиторія, цільова аудиторія, тому ну, Дуже поки круто. що мені Прям, подобається. так, Ну да, і паралельно, дуже бачиш, я надихнула. працюю з дому, от ми спілкуємось, в мене є достатньо вільного часу на свої штуки. Дуже І надихнула. зарплата в мене така сама, як і в попередній роботі, яка мені вообще, ну, тут, яка мені більше не заходила, токсична. Не заходила. Супер, ще Да. дуже підмітила класний момент у тебе. Ти сказала, що там була дуже довго в пошуку роботи, втратила одну роботу, тому що там вони щось з ними було не так і все таке. Але коли ти зустріла цього керівника Йоса його. компанії, так, CEO, то тут дуже важливо, що ти не почала там впадати йому в ноги і кричати: дай мені хоча б джуна якогось. Чому я про це кажу? Тому що я теж працюю, я зараз працюю B2B, наймаю, наша компанія наймає співробітників там інші компанії, таке інше. Це по методу аутстафу, якщо ви знаєте, що це. Ми працюємо, і коли одному з наших, наприклад, співробітників там або сторонніх співробітників довго не можемо знайти роботу на його левел, там сіньор чи щось, то відбувається наступне, що люди дуже зневіряються в собі, починають знижувати свою цінність, зарплату дуже занижувати, там готові вже працювати за якісь копійки. Але тут дуже важливо, що кому цікава людина, так, кандидат, який оцінює себе там нижче середнього рівня, ти вже втрачаєш, до тебе втрачається інтерес. Тому тут теж важливий нюанс, неважливо скільки, як довго ви шукаєте роботу, коли все-таки у вас є надія чи можливість провести співбесіду, пройти співбесіду, не забувайте про свою цінність, не Ну, забувайте. це включає звірку з реальністю. Насправді, в ці 8 місяців пошуку, я думаю, що там через півроку я почала аплаїтись на посади джунові і на посади, Так і відбувається. Так, ну, типу, на джунові посади, але в мене не було жодного співбесіди там чи ще щось. Ну, я зрозуміла, що просто з моїм левелем мене не візьмуть менше, ну там на роботу, там тобто гірше. Overqualified. Тому, типу, є сенс, якщо ви сеньор, спуститись там до мідла, тому що ви отримаєте, ну і давайте чесно. Але пояснити, чому ви важливо також, хоча б в супровідному, ну, Так, треба мати, ну, типу, чітке пояснення, чому ви готові піти, типу, на мідла, якщо ви там були сеньор. Плюс непогано можна в резюме сеньора і прибрати, наприклад, і Так, переробити, з попереднього місця роботи. Ну, якщо розумієте, що ви, наприклад, не тягнете на сеньора по якомусь тут, на місцевому ринку. Так. І кажу, ще важливо, що у нас сеньорами стають, не знаю, 25-28 років. Для британського ринку це прям шок, якщо вони в 25 тільки починають і йдуть аплаїти. так. І це теж дуже важливо, і в них, ну, з того, що я читала, в них тут довше. Тобто у нас там рік джун, потім рік мідл, і потім сеньор, і потім через 3 роки досвіду я вже там head of marketing, наприклад, там, чи там 5 років досвіду. Тут все по-іншому. Нема у цього ейджизму, до якого, ну там,
я можу про свій досвід сказати. В Україні я там розуміла, якщо я до там 35 років не стала там хед всія маркетингу України, то все. 35 років це капець. До речі, мені 36 зараз. Мені То я 35. І вже в Україні я не Ну, купую. і це так здавалось, і це насправді це так не є насправді. Бо мене дуже підтримало одне інтерв'ю, це вже був фінальний етап з CMO, Head of Marketing, і на зустріч прийшла жіночка, і виглядала вона років на 75. Потім, ну я не знаю, ну напевно їй менше, бо тут же ж це вже час пенсії, і А вона можливо на і цій, ні. і вона на цій посаді 7 років. Тільки 7 років, не Так, 27, клас, 7. клас. І я подивилась, і вона, Так, так. вона закінчила, я по її LinkedIn зрозуміла, що вона закінчила університет у 1908 році, коли я народилась, В 980-му, напевно. Це який? в 88-му. А, 88-й, ага. Да, в 1988 році вона вже закінчила університет, і от тільки в У 7 нас років ще вона вважається, CMO. що в Україні найчастіше так, якщо у тебе дуже старий досвід, то він вже взагалі вважається неактуальним, так? А тут, типу, окей, ну, Ну закінчив, тут молодець. Тут просто ні, я до того, що скільки їй років. Я не до того, що там який в неї там досвід там чи що вона закінчила в 88-му році. Я до того, що я в той момент ще не народилась, чи от тільки народилась в тому році. А вона вже універ закінчила. Я ж кажу, вона виглядала ну прям доволі дорослою. Ну Клас. і це підтримує. І я думаю, що якщо ви То в нас там все попереду, входите, да? Ти до того ведеш. я так, зробити звірку з реальністю, зняти себе там більше, там менше тиску на себе, розуміти, що це гра з цифр, розуміти, що треба адаптувати до ринку. Не можна Можливо, його навіть змінити. дати, якщо ми продовжимо цю тему, так, з віком, то можливо навіть дати собі час адаптуватися. Тобто, так, дійсно, ти правильно підмітила, якщо ми вважалися там вік від 30 до 40, якщо ти в цьому віці не реалізувався в Україні, то ну дійсно ти вже втратив там навики, все таке, ти втратив час, грубо кажучи. Тут дійсно, якщо ви переїхали в Британію в цьому періоді, так, від 30-40, то не поспішайте, можливо, там в якомусь моменті, дійсно, можливо, варто почати з посади понижче, але класно це описати в CV супровідному, адаптувати своє CV під нижчий рівень, все-таки здобути посаду нижчого рівня і не поспішаючи дійти там через якийсь час до того ж там head of, чи senior, чи хто ви Ну, хочете. якщо дуже сильно хочеться. Так, якщо хочеться. Да. Можливо, вам буде достатньо там якогось мідла і все окей. Тому класно, якщо підсумувати, то в тебе був ну, такий челендж. Мені дуже сподобалась твоя історія. І насправді жодного разу ти не знайшла роботу, просто зааплаївшись на вакансію, так? Ну, були якісь На співбесіди. жаль, було б набагато легше. Так, так. Тобто, блін, дивіться, працює зовсім Але я хочу сказати, нестандартні що якби методи. я не заплаялась на 800 з чим-то вакансій, то я би не дійшла до того моменту, де я використовую реферали, де я хожу на виставки. Тобто, ну, не будь-який досвід це досвід. І те, Звичайно, як ви вмієте, ну навіть це навик ходити це на навик виставку виходити і співбесід. підходити і Так, говорити. так. Так, Але це це теж навик. метод, тобто не зупиняйтеся тільки просто на аплайні в CV, в джоббордах, так? Тобто виконуємо також, використовуємо CV інші методи, там місцеві якісь зустрічі, локальні виставки, не знаю, ну не всі живуть в Лондоні, так? Ми живемо, я живу в невеликому містечку, але в нас є тут місцеві заходи, тобто відвідувати місцеві заходи, спілкуватися з місцевими. Хтось може бути власником якогось бізнеса, і ти йому дуже класно можеш допомогти в цьому. Тому дякую, твій досвід прям дуже надихає. Сподіваюся, що наша зустріч допоможе комусь розібратися і дасть надію на те, що все буде класно, ми всі будемо успішно працевлаштовані в Британії, будемо мати роботу, яку ми заслуговуємо і хочемо мати. Дякую тобі, Дякую Аня. тобі. Дуже приємно. Так. Тоді Це тобі. на Всім зв'язочку. успіху. Всім Так. успіху, до побачення.